Мітинг пам'яті загиблих в російсько-українській війні відбувся на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі. Вшанувати пам'ять полеглих захисників та захисниць України прийшли близько 200 житомирян, серед яких і родини загиблих. У день захисників і захисниць України ми вшановуємо пам'ять наших героїв. Дмитро Ільницький, Тарас Іваницький, Ярослав Агапон, Степан Гетьманенко. Важливо, щоб пам'ятали наших дітей. Це саме головне, пам'ять про них, щоб жила вічно. Наші діти віддали своє життя за Україну. І дуже важливо, щоб всі приходили, всі пам'ятали. У мене дитина була морпіхом. 20 років йому було, як він загинув. Хай вшановують, так, дуже приємно. Але така скорб, така тяжесть, що світ не мили. Боже, щоб скоріше була свобода. Щоб скоріше настав мир для цих діточок, не хоронили батьки. Дуже тяжко хоронити матері сина. З 2014 року в російсько-українській війні загинули 228 військовослужбовців, які поховані на цвинтарях Житомира. На сьогодні, після 24-го, на Смолянському кладовищі поховано 132 герої. Всього 228. Завтра троє поховань. І скільки хлопців ще, ми не можемо витягнути, скільки знаходиться в полоні, і дані про них невідомі. Це єдине, що залишається в нас, в сімей загиблих дітей, це пам'ять. Пам'ять про тих, хто віддав саме дороге своє життя. Ми точно не повинні забувати цих героїв. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.